Колядники з музичного фахового коледжу, що у Кропивницькому, вітають зі святами містян уже третій день поспіль. Відвідали понад півсотню закладів. Колядують в кав'ярнях, кафе та ресторанах, а ще у супермаркетах. Ми зі студентами вирішили поколядувати, поздоровити всіх з Різдвом Христовим, з цим родинним святом, щоб ми в цей складний час для нашої країни все ж наповнили наші серця добром, світлом. Сьогодні п'ятеро виконавців завітали до Кропивницької міськради, аби привітати посадовців. На звуки різдвяної коляди службовці виходять з кабінетів. Хочеться їм надати такої наснаги, щоб вони справлялися зі своїми роботами, скажімо так, справлялися зі всім і намагались нас підштовхнути до перемоги. Дуже нам це подобається, в першу чергу, тому що ми даруємо святковий настрій людям ось цей важкий час. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.